Усім привіт! Мене звати Надя Гордійчук, я журналістка онлайн-журналу «Сестри». Ми запустили цикл «Жінки Азову», в якому даємо слово дружинам бійців, мамам, сестрам, дівчатам, військовим, адже хочемо, щоб вони були почуті, бо віддають найдорожче за нашу свободу. І зараз ми поговоримо з Катериною Петренко, дружиною бійця полку «Азов», яка з немовлям на руках вибиралася з окупованого Бердянська, а потім майже рік боролася за життя чоловіка, який був у полоні. Проте зараз він вже з нею. Катю, добрий день. Дякую, що погодились на відверту розмову. Вітаю, що ваш чоловік вже з вами вдома. Як ви дізналися, що він вже обміняний, і він вам подзвонив, чи як це сталося? Розкажіть з самого початку. Добрий день. Так, він подзвонив мені 6 травня. Бачу, невідомий номер викликає. Ну, звісно, коли почули голос, я дуже... Ну, це емоційно, це навіть складно от описати, які відбуваються емоції всередині. Просто сказав, це я, привіт, почав плакати, я почала плакати, я на рідній землі. Спитав ще, він знав просто, що ну, ми в Хмельницькому були, спитав мене, а де ми живемо? Я кажу, в Києві. Він каже, ну, добре. А коли вже ми побачились під тими автобусами, то, звісно, да. Ну, він настільки і радісний, і важкий, і складний емоційний момент. Я коли підбігла, йому було дуже погано. Він на мене так трошки сперся, бо ну, дали ж там поїсти і шоколадки, і там всякі булочки. Він одразу на все налетів, а ще є фотка там, де він з шоколадкою. А потім йому стало дуже зле, і вже коли вже ми зустрілися, я підбігла до нього, то ну, він мені так тихенько сказав, що мені дуже погано, він на мене так трошки аж сперся. І в очах, так знаєте, він наче мене бачить, але наче якщо не вірить, що він мене бачить, наче є привид якийсь. І ми по дорозі, коли їхали в автобусі, він мені теж казав, що так якось аж страшно було себе вщипнути. Щоб, не дай Боже, не прокинутися, бо ну дуже було страшно, щоб це все не виявилося сном. А взагалі було якесь обстеження, чи він одразу прийшов з вами додому? Ми ж приїхали в госпіталь, їх поклали в ну там по палатам. Взагалі в нас в хлопців дуже ну не в хлопців, а саме в патронатної служби, яка опікується бійцями нашими азовцями, ну і не тільки азовцями, і третю штурмовою, то в них дуже все налагоджено. Вони там все слідкують, допомагають, починаючи від оформлення документів, закінчуючи направленням до лікарів. А взагалі, от перші години разом, якими вони були, коли вже не було нікого поряд? Які ці кілька годин перших разом ви ж чекали? Про що говорили? Да, знаєте, мені такі були трошки тригери на я ж їм чекала з строкової служби, і я пам'ятаю, як оцей такий, типу, момент, да, коли він вже повертається, і все, і от ми. Ми просто от лежимо на тих палатах, а то, коли було 5 років назад, просто я пам'ятаю, як ми лежали в кімнаті, і от так от просто, типу, обіймаєш, і як, не знаю, ну, намагаєшся, типу, аж дихати цією людиною, ну, бо це настільки аж, ну, не віриться, що все, ну, типу, все позаду. Ясно, що строкова служба з полоном не порівняється, але, типу, у нас вже таке от схоже трошечки-трошечки було. Що я чекала, дочекалася, і от ми насолоджуємося миттю, що ми поряд тут, що можна до нього доторкнутися. А взагалі, от ви тоді так помітили, можливо, він трошки змінився, а може, ні, навпаки, так яким був, які були ваші відчуття? Змінився він чи ні? Знаєте, він взагалі в мене завжди, в принципі, не був там дуже емоціональним, такий, як дуже інь-янь. Емоційна зі всіма мені легко знаходити контакт, я суперкомунікабельна, а він у мене навпаки такий спокійний, витриманий. Додалося суму в очах, ясно. А так сильних якихось там катастрофічних змін, що він повернувся інша людина. А ні, такого нема. Це просто от біль і сум, який з ним на все життя. Ну, типу, він не загоїться, я це розумію прекрасно. Просто його можна навчитися з ним жити, навчитися стримувати,
навчитися якось проживати. Це все дуже довгий, кропіткий труд. Комусь треба з психологом, комусь треба в гори поїхати. Бачу, зараз багато хлопців купляються в машини. Для мужика теж це таке, от, знаєте, просто сісти за кермо і, блін, втопити і їхати. Ну, це у кожного своя реабілітація. Комусь треба поговорити, комусь навпаки мовчки походити з кимось. Да, і отак от. Потроху-потроху зможуть вони навчитись з цим болем жити. Тему полону ви з ним піднімаєте, чи взагалі ніколи не піднімаєте? Психологи, можливо, радили і, можливо, ви консультувалися, як себе поводити, щоб не зробити йому боляче і не створювати зайвих емоційних проблем? Звісно, ми всі, в нас і були, це як не курси, а військовий психолог з нами проводили лекції. І звичайні психологи, тобто я в терапії, я працюю з психологом, в мене є моя власна терапевт. Взагалі, тема психології зараз, в принципі, кожен другий вивчає, щось читає, розвивається в цьому напрямку, бо я не виключення. Так само ти бачиш, у мене якби в моїй сім'ї це за потреби. У нас така тема, що ми взагалі, в принципі, за 8 років свого життя ми завжди розмовляємо. Ми навіть там, коли сваримося, ми от докапуємося до суті, що от причина, ну, я що стало причиною, чому так стало, це треба обговорити, а от мене образило це, а мені не сподобалось це. І в нас це дуже практика така, ну, налагоджена, так скажемо, процес виговорювання. Тому, да, ну, розмовляємо, ми на тему полону теж розмовляємо, ясно, що я тут про це не буду так детально щось висвітлювати, але ми це все наразі вже проживаємо разом. Бажано, звісно, це не лізти самі, там щось там не випитувати, а от розкажи, а от як, а от то. Ні, звісно, тільки коли сам хоче говорити. От, знаєте, буває так, говорять, що полон може зламати людину, але це не про вашого чоловіка, так? В принципі, він повернувся зі своїм досвідом, але тим, яким ви його знали до цього. Ні, взагалі, мені здається, що це взагалі не про азовців, зламані, повернені з полону, ні. Так, він, який був, такий і залишився, дійсно, з величезним багажем тепер досвіду, як фізичного в плані ведення боїв, так і морального в плані перенесення полону, та й не тільки полону, Маріуполя, Зосталі. Тобто це такі дві величезні валізи досвіду, які тепер теж назавжди з ним, як і той біль і смуток. Він у полоні, виходить, був скільки, якщо порахувати от точно? Без 11 днів рік. Хотіла уточнити, зараз ваш чоловік як? Він проходить реабілітацію, він, можливо, спілкується з психологами чи просто вдома? В якому він взагалі зараз стані? Наразі ще проходить етап обстеження і лікування. І от буквально на цьому тижні ми вже будемо виїжджати в реабілітаційну відпустку. Тобто це вже буде етап реабілітації наступати. А ще хотіла уточнити, як давно ваш чоловік в Азові? З 18-го року. А в армії взагалі з 16-го. Служив строкову службу, я його чекала, і потім після того, як він повернувся з строкової служби, він пішов в Азов. В Азов, можливо, там друзі були, тато або хтось із знайомих. І тато був, і друзі були, і взагалі він багато. В принципі, він завжди хотів бути військовим, спостерігав, цікавився. І вже коли вирішив в Азов іти, як, ну, вибирав з кращих і пішов до кращого. Він служив строкову службу в ГУРі, вже в Азов пішов спочатку в піхоту, а потім в розвідку. І ви з ним познайомились коли? Ми познайомилися ще в 15-му році, коли я кухарем працювала, він офіціантом був. Прийшла пов'язка і все, ну, якби він мені одразу сказав, що я не збираюся там щось відмазуватися або тікати, ну, окей, служимо, так служимо. Познайомилися, ви в одному ресторані працювали чи десь поряд? А, в сусідніх ресторанах працювали, це одна сіть. Познайомилися одразу там, от почали якісь у вас такі от вже побачення з тих пір, чи познайомилися? Ні, ми взагалі, типу, як побачили один одного, це, я пам'ятаю, ще літо було, і в нас було свято 20 жовтня, День кухаря, от, і вже після свята ми почали зустрічатися, да. Яким він тоді був? Чи змінився? Серйозний, юний, але серйозний вже тоді він був. Я вже тоді, ще йому було 19 років, ну, типу,
Я вже тоді зрозуміла, що це там гарний компаньйон для того, щоб зустріти старість у цьому житті. Якось так він йшов по нас трупу, він мені зробив пропозицію, тобто я вже його чекала. У нас от якось не було такого там, ну от просто через півроку вже все було зрозуміло, що ми майбутній муж і чоловік, у нас будуть діти, прекрасна сім'я і все вперед. І одружилися ви коли? В 2018-му, в той вже час, коли я не підписав контракт, тобто виходила я заміж вже за азовця. Ви вже Почала знали? зустрічатися з офіціантом, да. А вийшли заміж за азовця. Ви довго чекали на малюка, так? Да. Який час, скільки Довго, да. Років? 4 роки Макар у нас довго очікувана дитина. У нас не виходило довгий час. Ми звертались в декілька клінік для лікування. В одній з клінік нас відправили збирати гроші на ЕКО. І, в принципі, ну, всі репродуктологи нам радили обрати шлях ЕКО. Але ми все одно настоювали на тому, що ми будемо намагатися, пробувати. І от, да, так сталося, що через 4 роки, як ми почали всі ці затії, вже тільки з'явився Макарчик. Як ви дізналися, зраділи чи переживали навпаки, бо така невідомість? Ну, це взагалі такі емоції, блін, ти коли так довго чекаєш, так довго робиш ті тести, і вони негативні. І, звісно, коли ти бачиш ці дві полоски, то ти просто там дах підлітає. Да, я йому подзвонила, він не взяв трубку, бо був зайнятий. Я йому вже пишу, бо я вже не могла терпіти. Я кажу, у мене для тебе там типу нереально крута новина. І він такий одразу, ти ж вагітна. І я дай присилаю йому тест. І він ще, ну, а він не міг вирватися в той день тоді. І, ну, я і плачу, і що нікого немає, і радію, і стрибаю. Ну, в общем, да. Ти так змішано все вийшло, якось скомкане, стільки на Пінтересті передивилася тих, як, типу, прикольно сказати чоловіку про те, що ти, типу, вагітна, і в ітогі все пішло так сухо і просто, як в сім'ї військових. На момент повномасштабного вторгнення ви з сином були в рідному Бердянську, так? Да. Коли пролунав перший вибух, да. Як ви зрозуміли, що почалася війна? Повномасштабна. Ну, в нас в Бердянську і в Волиночерському в цьому були ППО, і в них одразу були прильоти. Ну що, гепнули, я зразу, ну, я дзвоню Валері, а він спав, я його розбудила. Я дзвоню, кажу, вибухи, що нам робити? І мамі подзвонила одразу теж. А мама живе від нас недалеко, то вона за 10 чи 15 хвилин, вже не пам'ятаю, прибігла до нас. Коли вже другий вибух пролунав, і вже там через якийсь час трошки вже мені дзвонить Валера, кричить трубку, сідайте в машину, негайно виїжджайте. І отак от, в принципі, ми погрузилися всі разом, я, Валерна, мама, моя мама, Макар, і сіли в нас вже на той момент була трошки зламана, ну, як вона, типу, там, коротше, вимахувалась машина, і ми сіли на неї і поїхали. Куди ви поїхали? Зразу, виходить, просто був такий шалений хаос, паніка, ну, 24-го, мені здається, то взагалі можна його як день хаоса у всіх, в принципі, характеризувати. Ми поїхали, у нас бабуся, бабуся-чоловік, мама його батька, жила в селі всередині Запорізької області, біля Токмака. І там вона жила прямо на трасі, і там на трасі була заправка. І ми вирішили, що там заправимося, і вже будемо вирішувати, що робити далі, чи залишатися в бабусі, чи їхати далі. Ми приїхали, заправили машину, але теж там були, ну, коротше, там вже почалося це обмеження, там ті каністри, і, коротше, заправили, я вже зараз не пам'ятаю, чи 10, чи 20 літрів, ну, щось таке не дуже там багато. І машина, у нас, я ж кажу, вона до того вже була трошки вимахувалася. Несправна. Так, несправна, да-да-да-да-да. І, коротше, стартер не завелася. І все, а бабуся жила недалеко біля цієї заправки, і ми її допхали до двору. Ну і вже що, вже, ну, поки лишаємось тут, а що робити? От, звісно, погана була ідея. Ну, але як заручники обставин ми стали і вимушено ще попали на місяць життя в окупації.
Як ви зрозуміли, що власне відбулася ця окупація? Побачили техніку? Чому не виїхали раніше? Поки ще не окупували бабусине село? Я хотіла їхати далі, але не було на чому. Якось така, я ж кажу, така люта паніка, хаос відбувається навкруги. Потім на другий чи третій оцей день ми гуляли з Макаром, і там такий як трошки пагорб, і я дивлюся просто, а там їде стільки тої техніки, та колона, це просто, і ми вже на 80-й одиниці вже збилися считати. І мене настільки скував просто страх лютий, тому що я розуміла, що вся ця техніка їде в Маріуполь. Ну, типу, вони там не будуть. Коротше, я розуміла, що вони всі їдуть по мого, ну, не конкретно по мого чоловіка, по азовців, по хлопців. І це було дуже страшно. От просто усвідомлювати, скільки того просто всього залізного жаху їде по їхній душі. Чоловік в той момент вам дзвонив, розповідав, що в нього відбувається, взагалі от ділився ситуацією. Це такий ще був момент, коли вони всі готувалися до лютого якогось движа. Не знаю, я не можу відповідати там, да, за командування, ясно, за хлопців, за бійців, але мені все одно здається, що ніхто не очікував настільки швидкого підступу зі сторони Бердянська, Мелітополя, що просто парадним маршем вони підійшли аж до аеропорту Маріупольського, і там вже почалося місиво в них. Да. А він вам дзвонив взагалі, хоч щось говорив. Ви звідки інформацію черпали? З телеграм-каналів, там, я не знаю, від чоловіка щось. Ви ж розуміли, що він в впливі ситуації? Ситуація, так. До речі, от нещодавно ми зустрічалися там з його побратимом, з його дівчиною, і він мені таку фразу казав: Боже, я кажу, взагалі не уявляю, от як тобі було, ти там зі своєю дитиною в окупації. Там в цій подвійному всьому кільці твій чоловік, і кожен намагається його вбити. І я якось так, я періодично думала так масштабно і глобально, звісно, але воно мені, знаєте, як типу кувалди по голові, я така, ну да, все, слава Богу, що це вже, ну, типу, давно пройшло, що він вижив. Він там виходив на зв'язок, ну там буквально раз на день, може інколи два виходило, ще поки був зв'язок. Потім був період, коли він 9 чи 10 днів не виходив на зв'язок, це було взагалі жахливо. Це був реально просто кошмар, тому що це дуже страшно. Робили ці 9 днів, намагались через знайомих зв'язатися з іншими дружинами, можливо, якісь спільні чати десь були, листували з дівчатами. Да, справа в тому, що це ми ще тоді теж були в окупації, і в нас тоді теж зникав зв'язок. І там перші 2-3 дня ти, ну, типу, б'єшся в істеріки, тому що ти не можеш нікому подзвонити. Це оце якийсь момент, коли вони перебували зв'язок, і тобто вишки ці всі вони позахоплювали, і ти не можеш нікому подзвонити, до тебе ніхто не може додзвонитися. У нас в селі було супутникове телебачення, ми хоч могли дивитися новини, а так, да, просто божеволієш, тому що тут в тебе окупанти, зв'язку нема, ніхто не може до тебе додзвонитися, і це, ну, така, да, на грані з божевіллям. Про те, що відбувається в Маріуполі, ви на той момент знали від чоловіка чи більше з соцмереж, телеграм-каналів? Тоді так активно інформація була навіть там більше, ніж на телебаченні. Ну, так, щось десь, не, це такі, да, збірка, так сказати. В когось десь з побратимів хтось швидше вийшов на зв'язок, там щось питаєш в когось з хлопців. З дівчатами ми теж об'єднувались постійно, всі тримали зв'язок, хто де переказували, хто що знає, про кого. І саме важче, звісно, це було дізнаватися, що там той загинув. А ти листуєшся з дівчатами, і от все жахливо взагалі, це дуже важко. Отакі от перші серйозні втрати, про які ви вже дізналися, вони були в який момент саме азовців? З яким боєм це тоді було пов'язано? Коли проривались на Азовсталь, чи ще до цього?
перші втрати просто були в них і 24-го, але я вже пам'ятаю, як коли мені Валера сказав, що Ярий загинув, це от людина, в яких ми мали візочок купляти для малого, для нашого, і якось найстрашна, найважка, звісно, втрата для нашої родини, для мого чоловіка, і це Костя з Жекою і Іслам, 20 березня вони загинули. Да, там на переправі теж дуже багато хлопців загинули. Тобто важкі втрати вже і в березні, і в лютому, і в березні були. Ну, є такі хлопці, яких досі не поховали. Яким було це життя в окупації? Справа в тому, що ми місяць прожили, ми нікуди взагалі не виходили за ворота. Ну, тобто, конкретно я і Макар. Ну, тобто, ми взагалі намагалися зробити так, щоб ніхто взагалі не бачив, що є молода жінка, є дитина, бо село невелике, 50 хаток десь, і там всі, в принципі, знали, що в бабусі двоє синів військові і онук військовий. Тобто, ну, да. І ми взагалі не виходили ні в магазин, там нікуди. Це єдиний момент, що от коли в Макарчика вже почало загнивати око, я попросила там, як відбувалося, наприклад, комусь, якщо щось треба в аптеці, або ще там ж немає ні аптеки, нічого взагалі. Там один-єдиний магазин такий при трасі, і все там. Манюсіньке село дуже. І, наприклад, голова сільради, він збирав список, що треба там кому взяти, і він їздив в сусіднє село, трошки побільшити аптека. І я написала список, що мені треба. А він приїхав, повернув мені гроші, вибачився, сказав, що вибач, я нічого не зміг купити, тому що там прийшли русські чи денерівці, я не знаю. Ну, коротше, прийшли окупанти і погрожували аптеку, ну, як фармацевт, до фармацевту, те, що вона не хотіла їм давати, ясно, що не купляв, а ну, вимагав, щоб йому, коротше, дали ліки. Да, і він сказав, що потім якось, ну, в такий момент, і всі налякані були, то він не зміг нічого придбати дитині моїй. Ви сказали, що в сина почалися проблеми з очами. В який момент це почалося? Він потребував ліків, лікаря? Що взагалі з ним було на той момент? В нього ще у 2 місяці десь почалося отаке, як у нього закупорки на сльозоканалах були. І нам там показували масаж робити, оце все, але казали, якщо це не допоможе, то треба воно якось. Чи це називається типу операція, але по факту там через око засовують таку штуку і пробувають у цей сльозоканал. Ну так, да, і ясно, що в момент окупації, знаходження в селі без взагалі будь-якої медичної якоїсь допомоги в округі, в нього це почалося загострення і вже почало прям загнивати так око, да, і, ну прям що. Він поспить, прокидається, йому аж важко розкрити. І ви попросили сусіда, щоб він пішов купити ліки, він не зміг їх принести, тому що... Да, там в них оця сталася ситуація з окупантом і фельдшером. От, було ще таке, що вивозили на підвали, тобто на допити, да, оці... Там одну родину також вивозили родину цього, типу, як... головний в селі, там, як сільрада, оце їх теж ніхто допитували, сім'ї теж допитували. І дуже вже було страшно, це вже ближче було до моменту, як ми виїжджали, тому що я просто кожен день отак отут кіпішувала, нам треба виїжджати, якось треба, ну, тобто мені допомагав, в той момент вже мені більше допомагав, ну, скоріше, от не чоловік, а син командира, бо він був не в Маріуполі, він теж військовий, але він був на іншому напрямку, і він мав змогу, тобто, частіше розмовляти, відповідати, він якось мене координував, що спробують зробити, давай то, давай все. Ну, тобто він накидував різні ідеї, а я якось намагала хоч щось втілити або зібрати думки докупи. І, да, і він вже, ну, спільними зусиллями, так сказати, ми додумалися звернутися там до одного фермера, і він нам зробив машину, він
зняв з виключателя з світла з ванни, і він під'єднав дротами зовні, отак йшли проводи від двигуна, чи, ну, скоріше все, да, від двигуна, бо я цим не шарюся. Ну, коротше, машина не заводилась ключом, да, і у нас отак шнури зовні були в машину всередину, і заводилась вона отак от, пік-пік, включаєш, виключаєш. І було таке, що вона там заводилась з третього, з четвертого разу, з шостого. А ми вже коли стояли в колоні, це взагалі дуже було стрьомно, що вона от прям тут зараз стане і все. Ну, і що робити? І знову ж таки той же син командира мені накидував. Тобто каже, кожна зупинка, коли у вас блокпост, ви виходите і шукаєте машину, по яку, ну, в яку ви полюдинно, по одній людині пересядете, бросаєте, мать його, так, там все, то візочок, що там є, береш тільки пляшечку, малого, документи і все. Ну, там ми тут все купимо, не переживай. І отак от ми робили кожну зупинку на блокпості, виходили. Шукали людей, до кого, ну, мама ходила, до кого ми будемо пересідати по одній людині, раптом що? Взагалі, ну, насправді це якби жахлива ситуація, от якщо так, ну, подумати, ну, мені здається, що да. В окупації це дуже жахливо, насправді. Це дуже страшно, не тільки ці дуже просто. Блокпости, і чи продумували ви варіанти? А якщо таки викличуть на цей допит, так, там хтось скаже, що в родині є військові, що робити, що говорити, ну, в принципі, вже було зрозуміло, що людського в них нічого немає, там жінка ви чи не жінка, дитина чи ні, ну якби для них це взагалі, ну, ні про що. Чи були у вас про це взагалі на той момент думки? Чи ви просто десь ховалися вдома, не виходили? Ну, мені здається, що от навіть цей період це страшніше теж, ніж ось ці блокпости. От саме коли ти кожну ніч лягаєш і думаєш, прийдуть чи не прийдуть, скажуть про нас, не скажуть, бо можеш не по вас прийти, так, а до бабусі, в якої діти військові. От оцей момент. Просто, щоб ви розуміли, в мене навіть було відпрацьовано, типу, скинуть телефон, ну, типу, от я це могла зробити просто за декілька секунд, типу, стерти. Я розуміла, що це викликало би по-любому ще більше питань, але, ну, типу, я вміла, ну, вже дойти до моменту форматування телефона просто за там 0-0 якихось секунд, тобто, щоб все, типу, знищити його, і, ну, якщо я почую, що десь... І їм про вашу родину ніхто не розповів? Ну, я сподіваюся, що ні, але ж, ну, да, якщо ми будемо робити висновки по тому, що за нами ніхто не прийшов до моменту, як ми виїхали, слабо. А тато Валєри і під час війни теж в Азові був? І під час повномасштабного вторгнення? Ні? Ні. Він під час повномасштабного вторгнення вже був в лавах ЗСУ, вони працювали вже, їх відвели до Запорізького напрямку, да, він працював вже на Запорізькому напрямку. Але теж на службі був? Так. Чи говорили ви з чоловіком, якщо буде якийсь допит, що треба говорити, що не треба говорити? Чи радив він щось, чи, можливо, самі щось продумували з мамою, з бабусею? Знаєте, я взагалі намагаюся так жити, щоб не допускати думку того, що я не хочу, щоб зі мною сталося. І от ви про це казали, про те, що ми не пройдемо якийсь блокпост або там буде допит. Я взагалі навіть не впускала в голову думки оці, що нас не пропустять, що мене заберуть на допит. Я боялась цього, але я знала, я постійно собі от говорила, цього не буде, цього, ну, ми виїдемо, ми звідси виїдемо, ну, тобто ми зможемо звідси вибратися, все буде добре. І от я сама себе постійно, от тільки ці думки, от вони як холєра лізуть в голову, то я сразу, ні, це не відбудеться, вони не прийдуть, вони не зійдуть, ми виїдемо раніше, ми зможемо, ми будемо в Запоріжжі, а там звідти ми вже поїдемо далі. І от я себе прям програмувала, і коли ми їхали, і навіть коли машина та не заводилася, і коли нас зупиняли на блокпостах, і коли там перевіряли, і все, я, ну, це просто, навіть коли нас на вночі не пропустили вже, коли ми ночували, бо от я собі постійно повторювала просто одну і ту ж саму от фразу. Я ще на 15 хвилин ближче до свободи, я ще на 15 хвилин там ближче до Запоріжжя, я звідси виберусь. Цей день, коли ви сіли в машину, яка, в принципі, не працювала нормально, що сталося з нею? Дуже авантюристські, чисто. Що сталося з нею останньою краплею? Чому, якби саме в цей день ви поїхали? Чи, можливо, все так склалося, що
От просто вже і машина запрацювала, і мамою всі погодилися їхати. Чому саме в цей день, що спонукало? А вони не погоджувались, я їх обманула. Ну, я сказала, що вийшов командир на зв'язок і сказав, що це наказ негайно збирати речі, виїжджати. І все, вони, ну, у нас просто в сім'ї так прийнято, якщо там, типу, вже це якийсь, як дійсно, як наказом йде, то, ну, всі слухаються. І все, ну, і я так просто переформатувала розмову в те, що нас треба якось вивести, в те, що просто з таким кам'яним обличчям вийшла з кухні в кімнату і сказала, що дзвонив, ну, типу, подзвонив командир, все, нам наказано негайно виїхати, не знаю, хоч на коня сідаємо і виїжджаємо завтра. І так склалося, да, що і ми знайшли цього фермера і домовилися з ним на 1 квітня, і він з самого ранку все зробив. Тобто, у нас вже були зібрані речі. Ми тільки чекали, що от що вона заведеться. Тільки вона завелася, все, ми пригнули в машину і поїхали. Але ж ви, наскільки я зрозуміла із дописів ваших, так в соцмережах, що ви не їхали самі, що ви приєдналися до колони, так звідки ви дізналися, що будуть ці колони з людьми, так, щоб не їхати самим, як це відбувалося? Ні, звісно, самі б ми не поїхали, бо розстрілювали машину. Ми знали, що ходять там, виходить, ой, ну, от ми ж на трасі, і нам видно, якщо автобуси поїхали в сторону Бердянська, тобто евакуація, в принципі, буде завтра, бо вони доїжджають, поки вони приїжджають, їх переїжджають, на наступний день вони повертаються. А вже конкретно в який час вони будуть виїжджати. В нас була в телеграм-каналі якась група, там щось Бердянськ, і там, в принципі, були люди, які теж виїжджали, і виїжджали цими колонами, цими автобусами, і я там просто списалася отак з людьми, і ще Діма, син командира, теж знайшов людину, яка написала, що, типу, все, колона поїхала. І ми просто стояли, чекали, поки ця колона буде проїжджати. Якраз в той момент, коли колона ця проїжджала, машина знову не заводилася, я почала ридати просто вже, що... А в мене от просто, от вони на очах мене їдуть, і я все... І я розумію, що це... Я в мене така була істерика, я дзвонила Дмитру, сину командира, я ридаю, о, просто верещу в трубку, що... Все, вони їдуть, я тут залишусь назавжди. Ну, конечно, ну, це просто вже, я тільки що казала, що я ніколи не кажу так, що, ну, як не хочу, щоб зі мною стався, на то вже просто був край, то вже така була істерика, мені здавалося, що я в цій пастці просто тут, ну, це від страху так було. І тут кричить мама, що, ну, а мама сидить. Пробую завести. Ми в паніки, отакі просто бігаємо вокруг машини. Це тупо хаос такий, це ужасно взагалі. Це настільки жахлива, жахливий день взагалі. Це страшно так взагалі було. І типу, все, і машина заводиться, і ми знову стрибаємо. То машину ми їдемо, і оце ж Дімі кажу, що такий треш з цією машиною, і він мені каже, що ти шукає людей, і кожен раз, як ви зупиняєтеся, бо вона може на якийсь раз просто не завестися, і все. Ви приєдналися до колони, вона була великою, ні? Да, там було десь 8, по-моєму, 8 чи 12 оцих автобусів, і далі їхали все цивільні машини, тобто їх було близько 300. Офіційно саме з намірками, типу, вони їхали прям. І таких, як ми, у те виїжджали з села, десь теж близько 200 ще під'єдналося. Ну, десь отака колона була. Ну, близько 500 машин, бо хтось ходив, коли нас ото замкнули вночі, а потім зранку, і хтось ходив, і от налічили щось близько 500 машин. У вашій машині були ви і ще дві мами. І мама чоловіка за кермом. Да, моя мама на пасажирському і Макарчик, да. Маленький Макарчик. І ви виїхали, приєдналися, і далі якою була ця дорога? Блокпостів було десь 12 штук вже від нашого села, я маю на увазі, там не з Бердянська до Запоріжжя. І перевіряли отак прям дотошно, от прям що речі, там все. Телефони не перевіряли в мене жодного разу, слава Богу. Я, звісно, дуже шкодую, що мені прийшлося повидаляти так багато відео, бо в мене взагалі гештальт з цими фотографіями, зі всім іншим, він в мене настільки болючий, що в нас вся
всі альбоми були в цифрі, і вони були на ноуті, і ноут згорів в Маріуполі разом з машиною Валєрною, ну, нашою. І оце друге, що мені довелося все повидаляти перед виїздом, бо в селі не було інтернету, щоб все це в, типу, в облако видублювати. Ну, коротше, да, і так багато архівів, ну, це мене, звісно, болить мене. І телефон мене жодного разу не перевірили, там просто перевіряли щось речі. Таке от два рази нас перевіряли. Я там того десь Макара підщіпувала, мужики взагалі не люблять це дитячий плач. Ми коли під'їжджали під блокпост, то інколи, коли він там, якщо він не спав і щось там бавився, то я десь там його або якось візьму, як він не любить, і починає плакати, ну, типу, або там трошки десь підщіпнула, що проїхали блокпост, пожаліла. Ну, якось так, да, така реальність. Як є, ви проїхали кілька блокпостів, а потім настала ніч. Да, ми під'їхали до Васильівського блокпосту. Це було десь пів на дев'яту, десь 8:30, десь так. Тут був вже. І ми під'їхали, пропускають автобуси, і все. І закривають блокпост. Кажу, все. Ну, типу, проїжджають тільки евакуаційні автобуси з цим Червоним Хрестом. І ми залишаємося, всі цивіли залишаються, типу, ночувати в полі. Да, ну, я вже тоді, в мене чуючка така, я думаю, так, ну, ясно. Проїжджають ті, за кого, в принципі, домовилися, нам тут хана. Да, ну, то ж знову ми так всі поставали, всім сказали стати по, ну, це траса і по обочині, теж з'їжджати не можна, там міни, ходити не можна, там міни, і, коротше, всім кричали, кричали, просто лютий хаос, такий хаос, боже, всі отак от тут щось, там, мурашник такий намагають, ну, ніхто ж нічого не розуміє, що відбулося, всі орут, нас не пропускають, нас не пропускають, просто кіпіш лютий, ми стали, і все, але це буквально було 10 хвилин, і все, люта темрява, тиша, всі по машинам сидять, десь хтось завів, прогрівся, все, а ми не, ну, у нас не було змоги, виходить, нас оце там цих 10 чи 20 літрів, скільки, я вже не пам'ятаю, скільки ми заправили, і нас там вистачало от рівно доїхати до Запоріжжя, все, я розумію, що, ну, прогріватися це не про нас, ну, у нас там, ми підготувалися, ми брали пледики, все, але ясно, що гарячої води не вистачало, щоб там прям добу розігрівати цю суміш. Ми гріли воду, щоб до температури тіла, під пахвами нагрівали, бо просто суміш, вона, хто знає, береться такими комками, типу, якщо її хоча б не в теплій воді там розводити. Ну, вже що було, я знала, що це може відбутися, окей, типу, найгірший сценарій воплоті, будемо ночувати тут, так. Да. А взагалі у вас була з собою в машині якась їжа, хоч якась, хоч щось? Да. Ми взяли з собою там, ну, бутерброди вдома, там щось, яке я пам'ятаю, галетне печиво було. Не ще навіть, по-моєму, котлети якісь були, щось таке, да. Да, щось таке, по-моєму, було. Да. Ну, ми ж з села їхали, да. А взагалі можна було десь вийти там, подихати повітрям, в туалет сходити, чи от хтось біля машини? Як було, так і ходили. Виходили і стояли, типу, от, бо темрява, ну, вже коли ми приїхали під сам блокпост, виходили і стояли прямо біля машини, тобто в туалет ми ходили отак між машинами, машина і машина, бо туди ти не знаєш, міна, не міна є, ну, тобто, да. От по дорозі, як ми вже під'їжджали до цієї в Васильівки, ми бачили і міни прямо в трасі, такі нерозірвані, і танки, і, ну, взагалі, отак, там треба отак прямо об'їжджати, тобто ти тут яма вирва від снаряду, тут частина танку, тут частина якоїсь машини погорілі отак по дорозі, ти реально їдеш по цьому, по своєму рідному краю, і настільки те боляче,
наскільки він просто знищений, зруйнований, ці воги просто до фундаменту знесені. А ми тут от місяць назад їздили, 2 місяці, виходить, назад, їздили, дитину возили в лікарню в Запоріжжя, і ми тут на цьому блогу залишалися, годували його. А зараз я проїжджаю тут в цьому всьому жаху, це просто жахливо. Це страшна річ взагалі. І перед вами ви говорили, що теж десь читала вас в соцмережах, що якась машина відірвалася. Так, це момент, коли ми проїжджали сіру зону, це вже на наступний день після ночі в полі. На початку якийсь кіпіш там, ну, тобто ми не прям зразу біля блокпоста стояли, а трошки далі. І почалося кіпіш, все, машини перебудовуються, бігом, бігом, бігом. Нас врятувало реально то, що ми не зорієнтувалися швидко перебудувати машину і, типу, стати саме перед колоном. Тобто нас це дійсно на тому полі мінному, де треба об'їжджати вже в сірій зоні, нас це врятувало. Машина взривалась не від міни, а від того, що ми вже проїхали останній блокпост, і там проїжджаємо по сірій зоні. І в них така розвага була стріляти по людям, які їдуть з артилерії, стріляти по машинах, які їдуть цим полем. І так от склалося, що коли саме ми їхали, то гра почалась саме в той момент. Да, почався артилерійський обстріл. Десь на такий ближчий снаряд метрів 100 від нас прилетів. От воно вирвав, така зразу земля верх підривається. Це просто, це такий страх, коли ти їдеш, несешся, молишся, просто, будь ласка, тільки не попади в нашу машину, я тебе умоляю, умоляю, просто не попади. А вони от просто, ну, типу, хаотично отак от накидують, стріляють. От саме цей момент, типу, прильоту в цю машину, чи як це, воно не зовсім навіть в машину попало, а там снаряд потрапив перед машиною, і воно спалахнуло, не знаю, як, ну, бо я думаю, якби воно прямим влучанням машини, навряд би там ті жінки вижили, і там теж була повна машина жінок і дітей, от, тобто там не було мужиків, і вони вилітали і пересаджувалися в наступні машини, які їхали, їх підбирали. Це взагалі такий ужас, ці перелякані такі очі, і просто я подивилась на очі тих дітей, а вони отак просто, вони отак сидять, і вони навіть не рухаються майже. Я думаю, Боже, думаю, Господи, дай Боженька, щоб ти взагалі зміг от це прожити, пережити. Ви чоловіка першого набрали, коли так дісталися вже безпечно? Ну, я його набрала, звісно, додзвонитися не змогла. І вже коли ми листувалися ввечері, знаєте, він мені сказав таку фразу, він сказав: «Пробач, що тобі довелося пережити 10 хвилин мого життя». Ну, саме я коли розповідала вже про ці обстріли, про цю всю історію на полі. І я просто, а мені ще фіговіше стало. Ну, типу, ясно, що в мене і так емоції, ну, типу, дуже важко було все це перенести, пережити. А мене накрило ще дужче, тому що це найстрашніший день мого життя. Взагалі, я більшого страху в житті не відчувала. А це було просто 10 хвилин із його повсякденного маріупольського життя. Воно мене просто настільки накрило, він ще за це пробачається. Ну, да. Важкі емоції такі. А у нього тоді ще відбувалося? Де він тоді був на той момент? В квітні ще, на початку квітня, вони ще, ну, ще були бої активні в Маріуполі, тобто ще вони не проривалися на Азовсталь. Прорив на Азовсталь був там з 15 квітня, але вони постійно переміщувалися, вони, тобто, ну, не було дислокації там якось, що от він конкретно на цій позиції, просто приймав участь у в 24/7 у боях за Маріуполь. І виходить, це були такі короткі розмови, так? Короткі листування. Да, в основному листування. Головне було, що живий, як голова, ну, це постійні зриви, там ці контузії в них просто ледь не щодня відбуваються. Ну, да, так, спитав, що як син, які успіхи, що сьогодні зробив, ну, і все, і побіг. А ви тоді як намагались підтримувати Валерія? Я розумію, що це було
важко і взагалі самі зібратися. Але що йому можна було сказати так, знаєте, швидко, в ті там 5 хвилин чи в те одне повідомлення, яке він так рідко читав? Завжди намагалась йому якось розповісти про те, що все одно світ пам'ятає, що дуже багато про Маріуполь говорять. Ну, він же як в вакуумі, все одно там нічого, ну, немає часу, коли там передивлятися пабліки, якісь новини там чи ще щось. Пам'ятаю вже як вже ближче до виходу до їх, як вже і на Євробаченні, коли Калушна там сказали про Азовсталь, і як Катя Редіс з Юлією Процеса поїхали до Папи Римського, і взагалі безпосередньо про, ну, по телебаченню багато казалось про Маріуполь, якось цим його підтримувати, то що, ну, не тільки ми говоримо про це, а й в принципі в світі вже знають, що, ну, що таке Азовсталь, що відбувається в Маріуполі. Там всі про це говорять, ну, бо їм все одно не так вірилось в це. Ну, типу, вони взагалі, коли повернулись з полону, я тут по Києву ходила і фоткала банери, графіті, там всякі написи, плакати для того, щоб вони бачили підтримку. Бо для них це, ну, типу, складно усвідомити було, тому що дуже багато років їх цькували навпаки. Ну, типу, не давали їм підтримку, не давали допомогу, і якось все це постійно створилося, їх розвиток безпосередньо. Але, блін, вони шкода просто, що такою ціною вони доказали, що вони топ-військо. А сам прорив на Азовсталь, як він тоді відбувався, що ви знали, що не знали? Про сам прорив всі вже дізналися після. Там в один момент вони всі по хлопці позникали з, ну, типу, з соцмереж, не було зв'язку, і ми всі одна з одною листуємося, що таке, що відбувається, нікого нема, ні, взагалі ніхто не заходить. Да, про прорив вже дізналася після, коли він вийшов на зв'язок 17 квітня, сказав, що перепливав річку, вплав оцю кальну. Тому що тоді так холодно ще було, пам'ятаю, я просто в шоці була. Але слава Богу, що живий. Але дуже багато хлопців загинуло на тій переправі, да, бо там, ну, обстрілювався той міст просто з усього, що стріляла в тому Маріуполі, все летіло туди. Як надалі змінювалася ситуація? Що ви бачили в новинах? Що було з вами? Що було з чоловіком? Як ваша родина це переживала? От коли вже він був на Азовсталі, і там було все складніше, складніше, так виглядала вся ця ситуація? Ми вже виїхали в Хмельницький, ми вже доїхали до Хмельницького в цей час. А він вже був тоді на Азовсталі і ходили, працювали. Вони виходили на пошуки їжі. Тобто, все, ти вийшов, піднявся на поверхню, ви повертаєтесь, хтось поранений або загиблий. Ну, бо там просто все постійно обстрілюється. Я пам'ятаю, як їх стріляли якимось газом чи щось таке було, щось, ну, отруйне було. І як він пише, що страшенно, ну, типу, ти не можеш нормально дихати, як задуха така, типу, і головні болі дуже сильні. І як от і ти листуєшся з людиною, все, він пішов спати, і ти кожен раз розумієш, що він може не прокинутися. І це так, ну, дуже страшно, гониш від себе всі ці думки. Страшно було те, що люди заживо гнили, просто реально. І мені взагалі, я так цей весь період, коли згадую, взагалі важко було усвідомити, що це відбувається. Ну, от мені важко було взагалі це не то, що повірити, а ну як це відбувається? Чому це відбувається? Чому це ніхто не може зупинити? Але дякувати Богу, що все сталося, як сталося, що вони отримали цей шанс на другий шанс, цей вихід в полон. Ясно, що все як зараз воно є, це не дуже оптимістично виглядає, але все одно це шанс. Ну, на жаль, стався теракт в Оленівці, да, загинуло 53 бійця. Це, на жаль, страшенні втрати.
але все одно я вважаю, що Redis і всі дотичні структури, які над цим працювали для того, щоб зберегти їм життя, вони однозначно зробили максимум. Але от я от пам'ятаю навіть ці останні дні до того, як все ж таки йшла вже мова про полон, наскільки було страшно те, що в них би не було їжі, вони обстрілювалися вже там. Да. От, і ви розуміли, що ви нічим не можете допомогти? Да, це взагалі, я пам'ятаю, він прислав фото. Він прислав фото, де він отак от, ну, типу, облизує, ну, там, свою руку. А я смотрю просто, дивлюся, а там такі чернюча рука, що просто, я в нього питаю: «Боже, а коли ти останній раз мив руки?» І він мені каже: «Та ми на це воду не витрачаємо, ти що?» І я так думаю: «Боже, ну це так просто ця фотка в голові засіла тоді, капець». Ну так, да, постійно там, як коли виходить на зв'язок. Смотрите, какой здесь индастриал. Жуткий. 9 травня він мені прислав повідомлення 300. І я думаю, ну все, весело. Я просто знала, що вже і так з медикаментами були величезні проблеми. А потім вже через 10 днів вже відбулася евакуація. Всі чекали когось чуда. Про що тоді взагалі думали ви? На що ви сподівалися? Я не знаю, там молилися? Я сподівалася, чесно скажу, якась, типу, наївна частинка мене чекала на екстракшн в Турцію. Мене закордонні паспорти подалися з малим робити. Ну, да. Ну, але багато з нас чекали, ну, надіялись, можливо, там Ердоган зможе якось з ним домовитися, з тим божевільним дідом. От, але я ж кажу, що дай Бог, що, ну, добре, що стався хоча б отакий варіант, бо їх би просто всіх вбили. Ну, все. Дякувати Богу, що Redis і структури змогли про це домовитись. Я навіть бачила такі відео, що Redis сам їздив з хлопців, з бійців, і на ворожу територію, і домовлявся про всі деталі. Так. Це просто, ну, я не знаю, з якої планети Денис Геннадійович прилетів до нас на землю, але він неймовірно смілива людина. Я бачу, яка в хлопців до нього просто шалена повага. Це дійсно майбутнє української армії, це теперішнє, да? І майбутнє, світле майбутнє нашої армії. Ви дізналися про те, що варіант тільки один – полон. Як ви взагалі тоді з цим жили, реагували? Пам'ятаю, що він от відпрацьовував настільки чітко. Він от там кидав телефон, кому дзвонити, з ким тримати зв'язок, от то, це зробиш то. Ну, тобто він вже нарізав мені задачі. Ну, тобто. І ми спокійно про це все поговорили. Звісно, він не хотів, ясно, що я десь всередині, напевно, раділа, тому що, ну, це такий етап страшного бомбардування закінчується, але починається оцей етап невідомості, який дуже теж страшний. Але це шанс. Я ж кажу, я дійсно з першого дня як от це все так сприймала, що домовилися про те, що я тут не збожеволію, що я буду, ну, типу, робитися за його повернення. А він буде робити все від нього залежне, аби його не вбили там. Так воно приблизно і вийшло. Його не вбили, ми боролися, і через рік він повернувся додому. Це була ваша така остання розмова, коли він був ще не в полоні, так, вільним? Да, це воно в ніч 16 травня, а з 16 на 17, 17 зранку він вже виходив, я потім знайшла його на відео. Да, і жахливий стан, якщо чесно, да, все, коли він, ну, так прощається, там, що ми ще невідомо, коли наступний раз почуємося, побачимося, там, обіймай сина, люблю, цілую. Та і я пам'ятаю цей біль, от просто все, коли він, все, він йде, і ти вже, ти пишеш, а вже все, і ні, нема більше зв'язку.
І це жахливо. Тоді забрали всі його речі, телефон, так, все забрали. Да. Ну, він форматував телефон, обручку, ну, все позбирали, да, все. Обручку не повернули? Ні документи, ні обручку, нічого. Навіть документів немає такого, нічого. Ні, нічого немає, тут все відновлювали, нічого не повернули. Відпустили тільки от в робі. І все. Саме жахливо, що він в полоні, в типу холодний період часу, був постійно в шортах. Ходить, він був в Оленівці. Скільки часу це було приблизно? Його вивезли в Оленівку, а з Оленівки етапували на Донецьк. На жаль, це все співпало з терактом в Оленівці, і коли стався теракт, мене просто тут ковбасило як божевільно. Тоді ж не знали, що це Донецьк. Ми по факту вже дізналися, що він точно в Донецьку. Тоді тільки коли обміняли командира, який з ним сидів в одній камері, і це було аж 21 вересня. І от з моменту теракту, коли відбувся теракт в ніч з 28 на 29 липня, на 29 липня зранку всі вже дізналися, і до моменту 21 вересня я не могла бути впевнена, де він взагалі і що з ним. От, да, стався коли теракт, я пам'ятаю цей ранок, я ніколи його не забуду, як ми йшли з Макаром в поліклініку, я заходжу в Телеграм, і Андрій Білецький, Жорін виклали такі пости, що мол, тих, кого вбили сьогодні в теракті, напередодні вивезли. І я просто пам'ятаю, що я так сідаю на клумбу, катаю одною рукою коляску, і в мене починається просто паніка, істерика, ну, я задихаюся, я ридаю. Я дзвоню в одному з побратимів, кажу, ти бачив, що написав Білецький, що ну, Валєру кудись вивезли, і як, що робити? Потім почали викладати оці фото з цими трупами, і там ті трупи були заблюрені. І там один труп, ну просто він мені настільки нагадав, ну, типу, тіло Валєри, що я просто не могла навіть говорити. Якщо чесно, дуже погано пам'ятаю взагалі оцю добу, тому що це була така взагалі істерика. А на наступний день, 30-го, вже на роснявських пабліках були списки. Списки тих, хто загинули, списки тих, хто отримав важкі поранення. І я пам'ятаю, заходжу в список, і там наше прізвище. І я, ну, типу, через те, що в мене сльози просто, ну, от вони тікуть, я нічого не можу побачити. І я, ну, отак, типу, повертаю голову подивитись, який рік народження, і там його рік народження. І я просто роняю телефон, і так, і я не можу навіть себе зібрати докупи, але потім ще виявилось це, що це однофамілець Валерин, а виявилося, що це дуже класний, крутий боєць, з яким він спілкувався, і це коханий однієї з дівчат з асоціації, який загинув в Оленівці в теракті. Це взагалі це дуже страшна, жахлива історія, і потім тільки от аж вже до часу 21 вересня вже, ну, ми наче як вже знали, що хлопці наче як були вивезені в Донецьк, і що загинуло, ну, тобто там серед загиблих ну, не було тих хлопців, яких вивозили на Донецьк. Але це ж ти теж, ну, ніхто його не бачив. І нема людини, яка його бачила, і нема зв'язку з тими людьми, яких вивезли. І вже все. І з того моменту, як вже його вивезли, вже до 6 травня ми, ну, не мали взагалі ніякого контакту. Ви побачили тоді фотографію, побачили відео, що теракт в Оленівці, подумали прізвище, що це ваш чоловік. А як ви зрозуміли, що це не він, зрештою? Знайшла незаблюрене фото, вже там, ну, так роздивлялась його там по міліметрам, і, ну, бо фотка всюди була як з заблюреним обличчям. А потім знайшла через добу відео на одному з пабліків, і там прямо було це відео, звідки зробили ці скріни, і виклали ці фотки, і там, ну, було видно, що це не він. Плакала над тою фоткою, вибачалася, просила Макара пробачення, що допустила таку думку, що батько міг загинути. Які тоді ви свята зустріли без чоловіка?
коли він був полонений? Ой, ну, свій день народження, нашу річницю, день народження сина. Валера розповідав, як він отак прокинувся в камері, типу, подивився в стелю, сказав: "З днем рождения, синок", і пішов стояти в камері. Ну, да, день народження сина, Новий рік. Всі це там День закоханих, 8 березня, що там іще. А як це все можна було І от пережити без нього? От психологічно, це от. важко, важко, звісно, важко, все важко. В очікуванні важко все. Моя порада всім, хто чекає, всім, хто бореться, взагалі, от, блін, не, щоб не було, от щоб не було, не вішать нос, не розкисать, не падать духом, ходить на ті мітинги, приймати, бути активним. Бо коли ти активний, ти неначе, ну, типу, ти неначе відчуваєш, що ти щось, ну, щось робиш, докладаєш до цього зусилля, ти стараєшся, скільки б ти не бився об ту стіну розчарування, все одно треба битися, бо колись вона розіб'ється. От треба дуже багато вивчати взагалі поведінку після повернення з полону, як себе вести, як він може себе вести, як от це все проявляється. Бо у всіх абсолютно, ну, я спілкуюсь дуже з багатьма сім'ями. Якісь питаннячка є абсолютно у всіх, чесно, і просто треба дуже багато читати, дуже багато аналізувати, дуже багато, ну, бути освічений у цій реальній темі. Ну, бо це дуже важливо. А от були такі моменти, ну я не знаю, ну мені здається, що всі, в принципі, пари, вони один одного якось відчувають, так? Неважливо там, одружені, не одружені, от є якийсь такий зв'язок. Були Да, такі моменти, звісно. коли ви з ним говорили, можливо, подумки, або просто, от Так, знаєте. постійно. Звісно, я йому писала щоденники. Він, до речі, зараз от на реабілітації поїхав, взяв з собою ці щоденники, бо я люблю писати, типу, фрірайтинг, це все. І я йому просто писала в зошити, просто от писала свій стан, там інколи лягала спати, проговорювала, читала молитву роду. Господи, що я тільки не робила? Це дитину за руку тримала, там, типу, уявляла собі, вона, бо в нього в роду, типу, чоловіки військові, і оце, от, типу, там обірєю, це все. Що, ну, ви не дивуйтесь, ну, типу, жінки щорік чекають і ще пройшли Маріуполь, ну, в них там трохи. З кукушкою всього добрий вечір, і типу, любий метод хорош. Тому що ми тільки вже не робили. І наш шлях взагалі там взяти будь-яку військову родину, він нереально тяжкий, але настільки, скільки він тяжкий, він водночас прекрасний, і ніхто з нас не поміняє це життя. Що буде, то буде. Дай Бог. Коли деокупується місто, то там ми побачимо, що там з нашим домами. В самому Бердянську, так, у вас був будинок. Думаю про те, як коли ми будемо повертатися, зайдемо в квартиру, от цей жах просто от того ранку, як він нахлине. Ой, я ж взагалі, я навіть інколи думаю, не поїду туди, але сподіваюся, що колись я туди приїду. Покажу сину місто. А як приїдете вже до вільного Бердянську, куди підете найперше? Ну, додому, зрозуміло, якісь такі улюблені місця, яких не вистачає. На приморку, звісно, на приморку, шаурму, авангард їсти. Да, блін, ми дуже, нас просто, нас з Валєрою, це вечірній променад по Приморці, це наше просто, наше улюблене місце. Бачу, щиро дякую вам за розмову. Бажаю, аби реабілітація вашого чоловіка пройшла якнайкраще, і щоб всі воїни, які зараз знаходяться у полоні, якнайшвидше повернулися додому. До нових зустрічей з вами були сестри та я, Надя Гордійчук.